Про оперативну ситуацію на фронті далі буду говорити з Іваном Киричевським, військовим експертом порталу Defense Express. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! І одразу про просування, яке наших військ, яке підтвердили у Генштабі, і те, що пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони пророкують, що далі справа піде швидше, тому що наші війська подолали мінні поля. Як ви розглядаєте от нинішню ситуацію на фронті і як оцінюєте їхні висновки? Ну, зробити якісь зараз надмірно оптимістичні висновки щодо того, що воно зараз от піде швидше, тому що звільнили по факту ворожайне, ну, поки що ще зарано. Тому що є проблема в тому, що росіяни намагаються постійно чіплятися за ці сели, які ну, в військовому плані для них не мають там важливого значення. І чому вони намагаються навіть контратакувати і вибивати наші війська з вже з раніше вибитих позицій, саме тому, щоб ну, таким чином виграти час для постановки буквально на ходу нових мін, виривання нових фортифікацій, тобто, щоб створювати далі ту саму щільність лінії оборони, яку вони підтримували. В них є для цього спеціальні машини, є машини на гусеничному ходу, щоб брати нові траншеї, є машини для постановки мін. Відповідно, воно швидше піде, поки що з нашої сторони нема підстав. Але з іншої сторони, якщо західні аналітики, незважаючи на ту атмосферу, яка там може панувати щодо того, що там скептично сприймати результати діяльності ЗСУ, там якось роздавати там з своїх високих башен якісь там оцінки, буде успіху контрнаступу, не буде. Ну, от, грубо кажучи, якщо зараз на Заході є аналітики, які, можливо, навіть надмірно оптимістичні, але саме так сприймають перебіг подій, це безперечно є добрим. Ну, тому що саме від скажімо, від того, скільки прийматися результати на фронті наших військ, від того залежатиме подальші пакети військової допомоги. Ну і для ілюстрації, у нас ж там на підході 31 танк «Абрамс», але, наприклад, готували наших танкістів явно так, що явно готуючись передати більше, ніж 31 танк. Ну, очевидно, від того, наскільки більше позитивних там оцінок на Заході звучатиме щодо контрнаступу ЗСУ, незалежно від реальної ситуації, ну, тим, очевидно, ще буде більше зброї, щоб знищувати росіян. Відповідно, продавлювати їх, в тому числі, на півдні. І ціль на Запорізькому напрямку – це Токмак, Мелітополь. Мелітополь називають воротами до Криму. І тому я хочу вас розпитати, що вам відомо, які угруповання росіян там зосереджені, якщо це настільки важливі населені пункти, і до чого готуватися нашим збройним силам? Яке озброєння, яким оснащені війська там Росії? Поки перспектив, поки наші війська ще не пройшли Токмак, а за сам Токмак там обіцяють бути дуже складні бої, тому що росіяни навколо цього міста вирили 5 ліній укріплень. Ну, характеризувати групування російських військ, яке теоретично може опинитися в Мелітополі, ну, поки що ще зарано. Тому що всі якісь там резерви росіян, які в них були вільні, вони підтягнули поближче до лінії фронту, вони навіть підтягнули якісь там так звані територіальні війська, або стрілецькі полки мобілізаційного резерву, грубо кажучи, все. Не тільки кадрові, але й ці от частини ну, наспіх відмобілізовані. Якщо не характеризувати зброю, то там насправді дуже відманіте. Мовно кажучи, є ж ті самі стрілецькі полки, які а є кадрові війська, яких там є крупнокаліберні 203 мм гармати, 240 мм гармати, є десантно-штурмові війська, які досі отримують нові танки 90М прорив. Є, скажімо так, кадрові мотострілецькі підрозділи армії РФ, які отримують техніку, в тому числі зі зберігання, причому в гарному стані. Там мова про ці БМП-2, ну, достатньо надійні машини, Т-80, БВ, достатньо надійні танки. Якщо говорити про те, що там були якісь повідомлення, що їдуть там на фронт масово Т-62 і Т-55, ну, як не дивно, ці машини на фронті росіяни ще не використовували. Тому що от, використовують їх десь там або на другій, на третій лінії оборони, або взагалі на своїх тилових блокпостах, як такі мобільні вогневі точки. Якщо там далі ще продовжувати цю тему, насправді ж, ну, при русі вперед. Для наших військ на півдні не є проблемою озброєння російських сухопутних військ. Є виставляють міни, використовуючи всі доступні засоби, і взагалі армійська авіація.
Зокрема, ці вертольоти К-52, які мають ракети з дальністю стрільби 10-15 кілометрів, яким дозволяють не входити в зону дії нашої ППО. Ну, власне, чому, наприклад, так радіють наші бійці, коли збивають К-52? Ну, тому що збити зараз цей російський вертоліт можна лише, ну, знаєте, наслідок удачі фарту наших бійців, наслідок лютної помилки російських вертольотників. На жаль, ніяк інакше. Тоді інша ділянка – це Авдіївка, Донецьк. І теж там фіксують аналітики Інституту війни та Deep State демонструє просування сил оборони України. От нашим силам оборони, що це додає на фронті? Тому що, в принципі, там лінія проходить дуже впритул до окупованого Донецька. Але все ж таки, просуваючись на цій ділянці, які ми маємо переваги? Скажімо так, воно то справді там деякі ділянки, на яких просуваються наші війська, можуть виглядати, що це притул до тимчасово окупованого Донецька. Навряд чи зараз там мова насправді йде про те, щоб готуватися звільнювати Донецьк. Тут мова про те, скажімо так, асиметричний спосіб дій. От, росіяни почали намагатися там наступати на Куп'янському напрямку, створюючи, зокрема, загрозу нашому цивільному населенню, але не маючи ніяких відчутних результатів на фронті. Таким чином, щоб, знаєте, затримати наш рух біля Бахмута вперед, таким так відволікти увагу командування ЗСУ від півдня і тому подібне, і тому подібне. Тобто, в стратегічному плані, якби, їхній наступ там не має результатів відчутних, але як спосіб асиметричної дії, ну, слід визнати, це виступає ефективно. Але хридом далі по лінії фронту. От Авдіївський, цей особливо Авдіївський напрямок, він же ж там вважається, з ким так, можливо, навіть другорядним. Тобто, ну так як росіяни там досі вели бойові дії, ну складалося таке враження, що вони наче хочуть утилізувати скоріше своїх надлишкових сепаратистів, на які там, знаєте, мають якісь там, скажімо так, тертя з московським начальством, аніж ефективно провести штурм. Чому я так кажу? Ну тому що коли росіяни по-справжньому намагалися взяти взимку Авдіївку, ми там зосередили 30 полків і бригад. Ну, тобто це десь могло бути до 50 тисяч осіб в окремі дні. А так, коли росіяни там намагаються просто підтримати якусь інтенсивність боїв, а наші війська раптом починають переходити до наступальних дій, таким так звужувати фронт для себе, відбивати рашистів назад. Тут ми їм демонструємо асиметричний спосіб дій. Тепер їм треба шукати якісь додаткові резерви, шукати їх, перекидати і, знаєте, щось думати своїми наступальними зусиллями на інших ділянках. Тому що, ну, раз на то пішло, ну, рашистів, на наше превелике щастя, якби мобілізаційний ресурс теж не гумовий. Їм часткова мобілізація, яку вони проводили минулої зими, 300 тисяч, вважайте, що стерлася в битві за Бахмут і за Вугледар. Зараз росіяни щодоби можуть набрати, ну, орієнтовно 660 осіб. Ну, і, грубо кажучи, коли ми навіть завтра будемо рахувати нові цифри зведення Генштабу, можна буде мінусувати. От 660 за добу набрали, а скільки вбили. От тому от росіян таки виходить, що якщо починати їм, знаєте, коли ЗСУ переходять до активних дій на інших ділянках фронту, якби на перший погляд це не дає якихось там зразу нам відчутних переваг, але починає створювати такі от росіянам проблеми, ну, за принципом вода камінь точить. Ви згадали Куп'янськ і атаки росіян на Куп'янську. Їхня ціль – це відволікти наші війська. І якщо будуть просування з боку Збройних сил України на Токмак, чи вимушені вони будуть перекидати от з цієї, як казав командувач сухопутних військ, найбільшого угруповання російських військ, 100 тисяч нараховували там, чи будуть вони вимушені перекинути ці сили на запорізький напрямок? Тут можна сформулювати так. Так як вони ведуть бойові дії, у них просто виходить відволікати увагу командування, але навряд чи це перекидається резерви з якихось інших операційних напрямків. Тому що насправді по тому образу дій, які вони на перших там тижнях бою демонстрували, насправді там задачі глобальні стояли. Це в першу чергу там вийти на сам Куп'янськ, це план мінімум. Вийти на, скажімо так, взагалі по всьому фронту 200 кілометрів до берегів ріки Оскіл, це план, скажімо так, мідіум, а план максимум – це взагалі підготувати умови до нового наступу на сході. Там же якраз чому вони для них була така болюча, тому що для наступу на потім росіяни так впиралися вперто Бахмут. Ну, тому що після того, як вони втратили фланг біля Куп'янська, в них не лишалося іншого ходу, аніж на Бахмут. Під Бахмутом вони своїх задач не досягли, вирішили переграти раніше програну кампанію. І знаєте ж, справді набрали дуже такі потужні групування військ, ядром якого взагалі є перша танкова армія, відновлена.
Ну, але, зважаючи на те, що якби, вони зібрали туди дуже багато військ, але не можуть забезпечити достатньо інтенсивне їх використання, тобто вводити всі одразу таким чином у бій, то навряд чи, знаєте, вони зможуть їх перекинути в випадку потреби, коли наші війська там зможуть вийти на Токмак, навряд чи вони стануть їх перекидати з Куп'янського напрямку. Скоріше, вони будуть намагатися Токмак отримувати наявними силами засобами з Куп'янського напрямку, тому що в такому випадку, якщо не ведеться звідти забирати війська, це означатиме, що армія РФ вимушена відмовитися із свого плану мінімум, тобто окупувати всю Донецьку область, що для них, в принципі, смерті подібне. Та й, в принципі, для армії РФ поганий нікудишний наступ, це все рівно краще, аніж відмовитись від наступу, тому що російські військові виходилися на наступальному дусі. Якщо вони вирішать припинити наступати, це для них починається катастрофа, у всіх сенсах. В тому числі катастрофа управлінська. І наостанок, пане Іване, давайте про добрі новини. Ви, напевно, їх вже бачили. 42 F-16 вже обіцяють Україні передати після навчання льотчиків. Але скільки потрібно нам, аби закрити небо і супроводжувати наші сухопутні війська, нашу піхоту у контрнаступальних діях? Заявлена цифра на рівні нашого військового командування офіційно – це 200 західних бойових літаків. Ну, тобто, умовно кажучи, 40 літаків – це перекрити якийсь один із напрямків. Причому один із напрямків – це, як можемо сегментувати, або Куп'янський, або Лиманський, або Бахмутський, або там Південь. З іншої сторони, можливо, тут і не варто сподіватися про те, що F-16 – це такий інструмент підтримки сухопутних військ. В першу чергу, що це взагалі-то інструмент посилення нашої протиповітряної оборони. Тому що є такий важливий технічний нюанс по F-16. На F-16 використовується стрілювати з комплексу ЗРК «Насамс». Але якщо дальність стрільби у комплексу «Насамс» всього 20-40 км, залежно від модифікації ракети, яка використовується, і плюс батарея цього ЗРК не настільки мобільна, щоб навіть швидко міняти позицію, відповідно, чому в росіян виходять такі історії, що дозвукові крилаті ракети іноді в останніх ударах пролітали майже всю територію України, знаходячи шпарини в нашій протиповітряній обороні, долітали до Львова, потім розгорталися на Староконстантинів, то F-16 допоможе таких ситуацій уникнути в майбутньому. Тому що для початку дальність стрільби ракети має їм 120, з тих літаків складає мінімум 70 км, це старими модифікаціями. Крім так, більш-менш нові мають там дальність стрільби 120 км, ракети АІМ-120. Найновіші взагалі 180. Тобто F-16 це скоріше буде не про те, що там, знаєте, прискорити якісь контрнаступальні події, а можливо про те, щоб знайти інструмент, як збивати російські ракети, таким чином мінімізуючи цей супутні проблеми, ризики, які там створюють російські ракетні нальоти. Ось про що це буде історія із F-16. Але якщо говорити про цифру, що дають 42, а треба хоча б 200, у нас справді з того, щоб закрити оцей, скажімо так, цю різницю між тим, що можемо отримати, і тим, що треба насправді, з чого і виникла історія, що там йдуть перемовини зараз Швецією про Гріпени, і Гріпени на другому по пріоритетності місці щодо там отримання. Чому навіть виникли там в пункті номер 3 єврофайтери британські, тим більше, що британський уряд на початку цього року, скажімо так, деяку готовність давати такі літаки Ворожаві, можливо, тепер до цього треба повернутися. І там навіть ще в пункті номер 4 виникли французький Рафаль, які взагалі якби зазвичай продаються за комерційними контрактами, але в нас, очевидно, вибору особливо не буде. Поки що зупинимося на тих, які вже проанонсовані, і це емоції переповнюють. Я вам чесно скажу за себе, тому що ми дійсно цього чекали і найбільше чекали наше військо. Я вам дякую дуже за цікаву і докладну таку розповідь. Це був Іван Киричевський, військовий експерт порталу Defense Express.